Рівер Айленд – це котеджне містечко на лівому березі Дніпра з закритою територією, охороною і власною інфраструктурою. Будинок, який ми оглядаємо, знаходиться на території 12 соток і має загальну площу 303 квадратних метри. 3 мастер-бедрум, кабінет та неймовірна кухня-вітальня. А головне – сучасний, стильний і вишиканий дизайнерський ремонт, де кожен елемент гармонійно поєднується із загальною атмосферою дому. Ходімо дивитись!